Вітаю! В ефірі UA Чернігів проєкт «Звіти наживо». Завдяки цій програмі діяльність влади стає більш прозорою та підзвітною громаді. Сьогодні в прямому ефірі в цій студії звітує Ніжинський міський голова Анатолій Лінник. Вітаю вас, пане Анатолію. Доброго вечора. Взяти участь у звітах наживо ми запрошували Геннадія Примакова, голову Менської об'єднаної територіальної громади, та Ратана Ахмедова, голову Корюківської об'єднаної територіальної громади. Обидва відмовились. Також у нашій студії присутні журналісти. Сергій Дзюба, заступник редактора газети «Деснянська правда». Вітаю вас, пане Сергію. Та Валерій Кічко, редактор Ніжинської міської газети «Вісті». Мої вітання. Взяти участь у програмі ми також запрошували редактора видання «Ніжин правда тут» Ольгу Рогачову. Пані Ольга захворіла і тому приїхати в студію не змогла. Нас можна не лише дивитися, а й слухати саме зараз на українському радіо «Чернігівська хвиля» на частоті 98,2 FM. Тож наше вітання не тільки глядачам, а й слухачам. Також ви можете дивитися звіти наживо в соцмережах Facebook та YouTube. І залишайте, будь ласка, в коментарях свої запитання. Протягом ефіру ми поставимо їх Анатолію Ліннику. Озвучую регламент нашого ефіру. Ми працюємо в прямому ефірі 52 хвилини. Ви, як і журналісти в нашій студії, можете поставити Анатолію Ліннику свої запитання. Сподіваємось особливо на активність громади Ніжина і чекаємо на телефонні дзвінки з Ніжина. Тривалість одного запитання – 30 секунд, і на відповіді пану меру Анатолію Ліннику буде даватися 2 хвилини. Звертаю увагу, що під час відповіді на екран буде виводитися відлік зворотного часу. За 40 хвилин, тобто о 20-й годині, свої питання під час ефіру Ніжинському міському голові можете поставити і ви. Телефон студії 67 87 33, код Чернігова 0462. Я буду називати вам номер телефону протягом ефіру. Також ми озвучимо питання, які ми збирали для Анатолія Лінника протягом тижня у Фейсбуці. Ну, а починаємо ми з короткої інформації про нашого гостя, Ніжинського міського голову Анатолія Лінника. Лінник Анатолій Валерійович народився 8 вересня 1968 року в місті Ніжині Чернігівської області. Освіта. У 1992 році закінчив Ніжинський державний педагогічний університет і отримав фах учителя математики та фізики. У 2002 здобув другу вищу освіту за спеціальністю облік і аудит у Кременчуцькому інституті економіки та новітніх технологій. Трудову діяльність Анатолій Лінник розпочав учителем фізики та керівником спортивного гуртка Ніжинської гімназії номер 16. Обіймав керівні посади на підприємствах Ніжина. Із 2004 по 2013 рік працював приватним підприємцем. Депутат Ніжинської міської ради 5 та 6 скликань. З 20 лютого по 3 червня 2014 року секретар Ніжинської міської ради. Із червня 2014 року міський голова міста Ніжина. Одружений, має 2 дітей. Далі за регламентом програми буде йти звіт Ніжинського міського голови Анатолія Лінника. Анатолію Валерійовичу, прошу слово вам. Пам'ятайте, ви маєте 5 хвилин. Дякую. Доброго вечора, шановні глядачі. Перш за все, я хочу подякувати телеканалу за надану можливість прозвітувати ще раз перед громадою міста Ніжина. І зазначити, що зовсім недавно мій звіт перед громадою відбувся в актовому залі виконавчого комітету Ніжинської міської ради. 12 липня, так, якщо буде точно? Так. Відео про цей звіт можна побачити як в мережі інтернет, на сторінках Фейсбук, Ніжинського телебачення, так і на Ютубі. Хочу подякувати журналістам за вашу роботу, за ваш вклад в розбудову громадянського суспільства. Ви витрачаєте свій час, да, і раджу вам перейти до звіту. Звичайно, 2017 рік, особисто я вважаю, що він був для Ніжинської громади вдалим, тому що, незважаючи на певні особливості, нам вдалося досягти значних успіхів майже у всіх галузях життя, життєдіяльності міста Ніжина. Перш за все, хочу зазначити безпрецедентну активність Ніжинської громади. Якщо брати
Ніжинську міську раду, то за 17 рік відбулось 17 пленарних засідань міської ради. 5 постійних депутатських комісій Ніжинської міської ради провели в загальній сумі 146 засідань комісії, 56 засідань виконавчого комітету, на яких був відкритий доступ всім бажаючим і громадським організаціям, і громадським активістам, і будь-якому громадянину. Була можливість приймати участь, задавати запитання і піднімати проблемні питання перед Радою і перед виконавчим комітетом. Всі ці заходи нам дали можливість, в першу чергу, спільними діями з громадою, з міською радою, виконавчим комітетом, мене як міським головою, досягти певних успіхів в розвитку міста Ніжина. Це було відмічено також і рейтингами міста Ніжина по найбільш прозорим і відкритим містам України, де ми займаємо одні із лідируючих позицій. Перш за все, хочу зазначити, що місто Ніжин має, всі ми знаємо добре, свою унікальну історію, свій унікальний потенціал. Але, на жаль, економічна ситуація не тільки Ніжині, але й всій країні визначається певним спадом промислового виробництва. Місто Ніжин, яке має на своїй території значну кількість промислових підприємств, на сьогоднішній день не має того прибутку, наповнення міського бюджету, про який можна казати, як одне із головних джерел фінансових можливостей прориву в певних напрямках. Але, незважаючи ні на що, ми все ж таки раціональним використанням коштів, прозорим використанням коштів. До речі, ми єдині в Україні, хто реалізували в рамках проєктів Smart City, програми ЄС ПРООН, відкритий бюджет. Це відкритий портал, де кожен громадянин може побачити надходження і витрати повністю міського бюджету, побачити це в діаграмах, в графіках, зрозумілих пересічному громадянину, побачити витрати до копійки по кожному платежу головних розпорядників коштів і призначення платежів, побачити, хто є найбільшим отримувачем бюджетних коштів і так далі, проаналізувати цю ситуацію. Таким чином ми відновили в першу чергу це довіру громади до міської влади. Якщо казати про можливості бюджету, то, на жаль, власних доходів бюджету міста Ніжина на одного мешканця у нас складає близько 2800 гривень, що нижче від середнього обласного показника, десь на 46%. І це, на жаль, не дає можливості нам наповнювати бюджет розвитку, з якого можливо реалізувати важливі інфраструктурні проекти. Але, незважаючи ні на що, нам вдалося, в першу чергу, це відновити стабільну роботу комунальних підприємств. 9 із 11 комунальних підприємств минулий рік закінчили не збитковими, а навіть з маленьким прибутком. Порівняно із 2014 роком, коли підприємства мали значні мільйонні борги по зарплаті, по податкам, працівники по 8, по 10 місяців не отримували зарплати, то на сьогоднішній день ми вже не маємо цієї загрози, ми маємо стабільну роботу комунальних підприємств. Надана безпрецедентна фінансова підтримка комунальних підприємств. В першу чергу, це напагашення боргів попередніх років. Якщо казати за минулий рік, це майже 18 мільйонів. Значна частина цих коштів, 13 мільйонів, була направлена на закупівлю необхідної обладнання і нової техніки комунальних підприємств для сучасного, якісного прибирання. Так, хочу зазначити, що до 2014 року, коли ми почали відновлювати комунальне підприємство, наймолодшому сміттєвозу в місті Ніжини було 26 років. Тобто для порівняння. Воно вже час закінчився ваш? Все? Для так звіту, да. Ну, я думаю, що під час відповіді на питання я зможу конкретизувати ті речі, про які хотілося б зазначити ці передачі. Суспільне телебачення ЮА Чернігів готувало свої запитання до цього ефіру. І перше наше запитання таке. 9 липня цього року на пленарному засіданні сесії міської ради ви говорили про те, що протягом найближчих 2 тижнів будуть обстежені всі недобудові в місті. 2 тижні вже пройшли, якраз минають сьогодні. Скажіть, будь ласка, як пройшло обстеження всіх недобудов? Дякую за які питання. Які рішення прийняті міською радою? Відбулася жахлива трагедія, коли в одній із недобудов сталася трагічна подія, загинули ніжинські діти. Хоча дана будівля знаходилась за адміністративними межами міста Ніжина,
Ми не знімаємо себе відповідальності за цю трагедію. І буквально на наступний день було видано розпорядження міського голови стосовно позачергового засідання комісії робочої групи з обстеження функціонування використання аварійної будівлі, яка була ще створена в березні цього року. В результаті цього обстеження нами виявлено було на території міста ще 10 аналогічних об'єктів, які мають потенційну загрозу для дітей. Буквально сьогодні минувся двотижневий термін, і сьогодні на засіданні головні розпорядники коштів, балансоутримувачі, власники будівель звітували про заходи, які плануються вжити щодо унеможливлення подібних трагедій в майбутньому. Вже що зробили? Чи ще будуть щось робити для того, щоб убезпечити ці місця? Звичайно. На сьогоднішній день зрозуміло, що потрібно певний час, щоб виконати ці роботи, особливо, що стосується, наприклад, демонтажу цієї будівлі. Рішення, наприклад, якщо брати аварійну будівлю колишньої котельні заводу «Прогрес», то це дуже серйозні роботи. І буквально на одній з останніх сесій міської ради приймалось рішення щодо надання дозволу на демонтаж цієї будівлі, що буде виконувати. Зараз шукається виконавець цих робіт, тому що там і труба дуже висока, і треба спеціалізована техніка для виконання. З 10 потенційних об'єктів, про які ви сказали, скільки будівель буде демонтовано? На демонтаж ми плануємо 2 будівлі. Дві будівлі. Так. А решта 8. От дивіться. І які це будуть 2 будівлі? Це що за будівлі? Ну, перше, будівля – це та, на якій сталася трагедія, і власник висловив свій намір саме її демонтажу. І об'єкт, який я казав, це котельня заводу «Прогрес», буде демонтована. Ми маємо по вулиці Казачій, це колишнє приміщення бані, яке в нас прийняте рішення сесією про продаж. І на сьогоднішній день ми закінчуємо питання оформлення земельної ділянки, щоб вже вийти на відкриті торги по продажу цього об'єкту. На сьогоднішній день дана задача управління освіти вжити заходів щодо забиття вікон, дверей першого поверху. Але хочу зазначити, що ця робота проводилася постійно. На жаль, місцеві мешканці вони демонтували ці матеріали, дерево, там, залізо зрізали. Таким чином дітки знову мали можливість доступу до цих об'єктів. І так далі. Тому по кожному окремому об'єкту давалися конкретні доручення щодо вжиття заходів недопущення або консервації об'єктів, або їх підсилення. Подібне запитання до мого поставила у Фейсбуці Аліна Ковальова, кореспондент Чернігівської обласної газети «Гард». І вона пише, зараз я зачитаю, що вона з активістами, ми об'їхали і оглянули кілька з цих розвалених споруд. Майже всі вони поблизу шкіл або навіть на їхніх територіях, у місцях скупчення дітей. Ви чи звернула міська рада особливу увагу саме на ті ділянки, на ті споруди, які знаходяться біля шкіл? Ну, звичайно. Звичайно, в першу чергу ми на це звертаємо увагу. І от цей об'єкт, про який я казав, по вулиці Казачій, це буквально напроти, через дорогу напроти 4-ї школи знаходиться. Що там зараз? Він обнесений парканом, забиті вікна, двері. Як він виглядає зараз? Ну, на сьогоднішній день там розміщені попереджувальні знаки стосовно небезпечного об'єкту і заборони входження на цей об'єкт. Звернулися до поліції, щоб вона включила графік патрулювання, це вже вкотре, цей об'єкт щодо знаходження там сторонніх осіб. Зараз визначили вартість і дано доручення комунальному підприємству службі єдиного замовника зробити грати вже вкотре, це вже не перший раз ми це робимо. І по іншим об'єктам так само, ну можна довго розповідати, розумію, просто в межах часу, але ще раз наголошую, по кожному окремому об'єкту була конкретна деталізація і конкретні дані протокольні доручення на виконання. Наступне засідання даної комісії призначено на п'ятницю наступного тижня. Наступного тижня. Добре. Наступне запитання від Суспільного стосується зміни тарифів на холодну воду в Ніжині. На засіданні комісії з питань житлово-комунального господарства керівник комунального підприємства з водопостачання Петро Лабузький звернувся з пропозицією підвищити тарифи на центральне водопостачання. Ну і, будь ласка, прокоментуйте, як можуть змінитися тарифи на воду в Ніжині. За пропозицією керівника водоканалу, тарифи пропонуються збільшити 10% на 16 в середньому. Хочу зазначити, що саме прийняття економічно обґрунтованих тарифів є запорукою стабільної роботи важливих стратегічних підприємств для міста Ніжина, одним з яких є водоканал. Зрозуміло, що обладнання і
самі мережі водопостачання і водовідведення в місті Ніжині, вони формувалися близько 50 років назад. Стан їх відповідний. Ми воду, яку ми споживаємо, це вода, яка піднімається з артезовінських свердловин глибиною біля 700 метрів. Це значні енерговитрати і обладнання, яке знаходиться і зараз функціонує по підйому цієї води, воно старе, воно не енергоефективне, і саме заміна цього обладнання, непідні заміни цього обладнання і є запорукою зменшення в подальшому тарифу. Але для того, щоб мати цей ресурс на заміну і модернізацію мереж водопостачання, нам потрібно мати ресурс. Ми в попередні роки надавали значну допомогу фінансову даному підприємству на закупівлю обладнання, на роботу аварійних бригад. Хочу зазначити, що в минулому році за рахунок природоохоронних коштів обласних ми залучили на дане підприємство близько 4 мільйонів гривень на оновлення обладнання і модернізацію системи очищення і центральної радіаційної станції. Але всі ми розуміємо, це проблема не тільки Ніжина, всієї країни, це стан мереж водопостачання і ресурсу. Пане Анатолію, вже добігає час вашої відповіді, тож як можуть змінитися тарифи на центральне водопостачання? На сьогоднішній день оприлюднені наміри про зміну тарифу, я ж кажу, на 16% в середньому. Але це процедура. Яка далі процедура? Має бути засідання виконкому? Звичайно. Тарифи затверджує виконком. Розглядають, ці тарифи перевіряє відповідно відділ економіки стосовно достовірності розрахунків і врахування всіх складових. Ну а далі йде обговорення і прийняття чи не прийняття змін даного тарифу. Ну, звичайно, виконком кожного разу розглядає ці питання дуже деталізовано, і підняття тарифів є непопулярною, хочу зазначити, мірою, і саме відповідальний за стан речей. Можна мати дешевий тариф, але можна мати певні проблеми з аварійними ситуаціями, які в перспективі стратегічні можуть дати збій в водопостачанні і водовідведенні. І на сьогоднішній день у нас є підозри, що центральний колектор має значні проблеми, і щоб попередити ситуацію, яка була взимку при Луках, щоб не допустити аналогічно, потрібно теж формувати відповідний ресурс, щоб вживати цих заходів. Ну, тут питання всебічного розгляду, це публічна процедура. Ми запрошуємо всіх бажаючих до аналізу поданих цифр і до обговорення даної питання. Дякую вам за відповіді. І третє запитання від Суспільного. Ми вивчали проблеми з Ніжина, і однією з проблем є проблема зі сміттям. Вивіз сміття і його сортировка. Як вдалося міській владі вирішити цю проблему? І чи вирішили ви її? Я хочу зазначити, що проблема вивозу сміття, вона стояла дуже гостра на початку 2014 року, коли я почав працювати. В місті Ніжині комунальне підприємство, яке займалося збором і вивезенням сміття, знаходилось, було в стадії банкрутства, мало мільйонні борги, зазначав, і був створений із працівників страйковий комітет, люди 10 місяців були без заробітної платні. Нам вдалося відновити довіру людей, повернути їх до роботи, залучити підприємство всього Ніжина. Я хочу подякувати всім, хто нам допомагав той період, тому що на сміттєприймальних пунктах і майданчиках накопичилось біля 1000 тонн сміття. На сьогоднішній день цієї загрози немає. Ми в минулому році придбали 2 сміттєвози, в цьому році придбали ще 2 нових сміттєвози. Ми купили на полігон побутових відходів новий бульдозер за 2,5 мільйони. Тобто ми оновлюємо техніку, ми виділяємо значні кошти на утворення нових майданчиків по збору сміття і сортування на цих майданчиках. Пункти збору і сортування сміття в місті Ніжині, воно також зараз відновлюється, налагоджена їх робота. І вже на стадії збору сміття ми його сортуємо, таким чином зменшуємо навантаження на полігон. Як проходить сортування? У вас стоять контейнери для збору окремих окремі видів? Сітки, окремі сітки. Потім вони вилучаються, це сміття, далі на сортувальну лінію, і по напрямку вони тоді фасуються. Це дуже серйозна робота. В минулому році близько 60 нових контейнерних майданчиків було розміщено по місту Ніжину. Чи є у вас в перспективі будівництво сміттєпереробного заводу? Ми зустрічалися з різними інвесторами стосовно будівництва сміттєпереробного заводу. І буквально десь менше місяця назад до нас приїздили інвестори, які, до речі, і по Чернігову працюють, і в Крюськівці робили, це дегазація полігону, тобто робота по дегазації і отримання електроенергії.
Але якщо казати про сміттєпереробний завод, то той інвестор, який заходить, маючи бачити обсяги сміття, які надходять на полігон, маючи технічні характеристики полігону, зазначає, що того об'єму сміття для роботи заводу недостатньо. Вони пропонують нам регіонально збір сміття, тобто довозити сміття в Ніжин з інших регіонів, на що Ніжинська міська рада, звичайно ж, погодження не дає. Але нам на сьогоднішній день вдається дотримуватись технології захоронення. У нас один з найкращих полігонів, це зазначено і відзначено. Один з найкращих де? В області, в країні? Один з найкращих в регіоні, в області. Так, і на сьогоднішній день ми не маємо загрози запалення, загорання полігону. Це було в 2014 році, коли 2 місяці ми не могли згасити пожежу. Дякую вам за відповіді. Готуючись до звітів наживо, знімальна група UA Чернігів відвідала місто Ніжин. Ми вирішили дізнатися про стан доріг і більше інформації в сюжеті моєї колеги Оксани Ільчук. Майже 2 мільйони гривень з початку року виділили в Ніжині з міського бюджету на поточний ремонт доріг. Комісія обстежила їхній стан, підрахувала обсяг необхідних робіт. Після цього суму збільшили до понад 7,5 мільйонів, розповідає спеціаліст управління житлово-комунального господарства Тетяна Литовченко. Виникла потреба знімати кошти з капітального ремонту доріг для того, щоб провести цей поточний ремонт. Але це не значить, що капітальний ремонт доріг не буде проводитись, бо з обласного державного фонду на реконструкцію дороги по вулиці Незалежності, вона в край занедбаному стані, виділено кошти 10,7 мільйонів. Цим буде займатись обласний бюджет. У день нашого приїзду до Ніжина дорожні роботи не велися. Дивимося на результат уже виконаних. Поточний ремонт, розповідають в управлінні житлово-комунального господарства, запланували робити картами, тобто замінювати не окремі ямки, а великі ділянки до кількох десятків метрів. Від вулиці Прилуцька до вулиці Борзнянський шлях. Також всі автобусні маршрути, де ходять всі дороги, та дороги загального користування. На даний час близько 50% виконано робіт, і це згідно календарного графіку. Тендер проводили на суму 7,6 мільйонів. У підприємства, яке виграло тендер і з яким заключено договір, є вся необхідна техніка сучасна, є кваліфікаційні працівники, є власне виробництво, вони на ринку працюють більше 20 років. Дороги, які не відремонтовано, показує нашій знімальній групі жителька Ніжина, приватний підприємець Лариса Жукова. Це і вулиця Васильівська біля базару, це вулиця Покровська біля мосту. Ми були на вулиці Московська, мост, який вже на сьогодні-завтра він просто рухне, тому що якщо на ньому йдеш і їде автомобіль, то мост він просто вібрує, він не стоїть на місці, він в резонанс входить і так страшно йти, якщо чесно. Ми зараз стоїмо з вами вулиця Космонавтів, у нас там містечко і немаленьке наших жителів, а також військова частина. І дороги наче після бомбардування. Як оцінюють стан міських доріг, запитуємо у водіїв маршруток. Дороги, ями, бачите, все ж таки. Ну, трошки поремонтували, ну, не зовсім. Що-то у нас це все дуже запущено. Даже можна сказати, зовсім запущено. То відремонтованих доріг ви не бачили? Ну, а де вони? Покажіть мені хоч одну. Наробили горби ями і все. То була яма, а тепер гор. Красота, да? Уже мешканці міста охрестили нанотехнологія. Це такий у нас є фото, можна подивитися в інтернеті. Чайничок такий, з якого поливають акуратно смолою вокруг ямки, там наносять різні візерунки і малюнки. Потім прикладають якісь трошечки асфальту і це ногами притопкують. Оце ми так ремонтуємо дороги. За що ми віддаємо мільйони, нам мешканцям не зрозуміло. У нас є відділ будівництва та реформування. Вони складають певний перелік, і згідно цього переліку визначаються пріоритети, а також стан доріг визначається, і вже де більш зруйновані дороги, там і першочергово проводяться ремонти. Це перехрестя вулиць Шевченка та Об'їжджої. Тут облаштовують транспортну розв'язку «Круговий рух». Контролює роботи депутат міської ради Ігор Шалай. Кошти вже виділені поетапно десь близько до мільйону.
Це вже закуплені знаки, консолі, які ви бачите, підсвітки пішохідних зон. Оцинкована огорожа, яка буде мати довжину 34 метри на острівці безпеки. Власне, ну це така сума і достатня, і в той же час, можливо, по ітогам півріччя буде ще довкладена та сума, якої буде недостатньо. Воно вже тягнеться декілька років, це все. Там можна було облаштувати пішохідний переход, розставити правильно дорожні знаки, і це б обійшлось місту ну, якихось 150-200 тисяч. Але розводиться там ремонти на 3 мільйони, незрозуміло, як воно ще себе покаже той круговий рух, я не знаю. І ми гроші виділяються, але ми не бачимо ніяких там поліпшень. Ігор Шалай каже, роботи на транспортній розв'язці мають завершитися до кінця року. Нагадую вам, в прямому ефірі телеканалу UA Чернігів іде програма «Звіти наживо». В студії звітує Ніжинський міський голова Анатолій Лінник. І пане Анатолію, отже, як в Ніжині контролюється якість проведення ремонтних робіт доріг? Звичайно, питання доріг – це питання, воно завжди актуальне. І не тільки в Ніжині. Особливістю цього року є те, що зимовий період затягнувся, всі добре пам'ятають, в березні ще лежав сніг на дорогах. Тому і початок робіт, і визначення необхідних об'ємів по ремонту доріг, він був, відповідно, трішки затягнутий. Плюс до цього додалися на такі значні суми ремонту тендерні процедури, які проходили півтора місяця. Тому дещо з затримкою на місяць, ніж зазвичай в попередні роки, і почалися ці роботи після закінчення тендерних процедур і заключення договорів із виконавцем робіт. Як було зазначено в репортажі, що дійсно виконує роботи одна з найкращих шляхоремонтних організацій області. Це Ніжинська ПШМК. І те, що ви побачили, якість виконаних робіт, вона ніколи не викликає ніяких сумнівів. Да, ми йдемо шляхом не просто ямкового, а такими значними ділянками, картами, закриваємо ці ямки. І в минулому році ми дотримувалися, в принципі, цьому. Але це дуже значні кошти, якщо казати в сумі. В першу чергу ми робимо магістральні дороги, куди рухається громадський транспорт, потім другорядні. Те, що показували, що саме така технологія, то ну, дощальника поливають. Да, там по вулицям, по яким немає активного руху, там ми з метою економії коштів виконавці роблять так, але хочу зазначити, що ці всі сигнали, які були там добросовісно, недобросовісно, ми на них реагуємо і фахівці на це звертають увагу. І створена якась комісія створена спеціальна, комісія, як перевіряють? На сесію ми виносимо зараз політичні про створення контрольної, тимчасової контрольної комісії Ніжинської міської ради щодо перевірки якості виконання робіт. Нема заперечень, будь ласка, створюємо, перевіряйте. Тут навпаки я буду вдячний, якщо ми зафіксовані, заактовані будуть порушення. Тому що з повагою до Лариси Жукової казати, що це фахівець із ремонтних доріг, неможливо. Але неможливо зробити все відразу. Це треба теж розуміти. І в пане дощ Анатолію, ми теж не кладемо. У мене конкретне запитання в продовження цієї теми. Скільки планується відремонтувати доріг в Ніжині цього року? Скільки вже відремонтовано і скільки ще планується? Фахівець управління житлово-комунального господарства зазначили, що на поточний ремонт виділено з бюджету 7,5 мільйонів. На сьогоднішній день виконано робіт десь близько до 5 мільйонів. Залишилось не так багато, але пошкодження доріг після зимового періоду значне. По капітальному ремонту ми зняли всі гроші міського бюджету з капітальних ремонтів вулиць, які планували, і все перевели на поточні ремонти, тому що багато роботи. А капітальний ремонт вулиць ми подали на державний дорожній фонд, яким займається обласне управління житлово-комунального господарства і будівництва. Тому тут ми будемо проводити ці роботи після завершення. Ми подали проєктну документацію по вулиці Незалежності, бо там значні пошкодження, це одна з магістральних вулиць. І там буде проведений капітальний ремонт дороги, частини від вулиці Богдана Хмельницька до вулиці Синяківська. Анатолію Валерійовичу, згідно з нашим регламентом, настав час для запитань від експертів. Ці запитання ми заздалегідь записали в Чернігові та Ніжині. Ну і нагадую, будь ласка, дотримуйтесь регламенту, 2 хвилини часу ви маєте. Добре. Ну і перше запитання від Миколи Шкурка, підприємця, члена Асоціації об'єднання підприємств Ніжина.
суб'єктів підприємницької діяльності, які успішно ведуть бізнес, є сумлінними платниками податків, є наповнюючими бюджетом, їх не так багато в нашому місті. І, мабуть, влада знає про ці підприємства. Хоча публічно, в засобах інформації, ні рейтингу такого немає, ні яких-то там даних, ні нарад з участю таких підприємств немає. Чи повернеться керівництво міста обличчям до внутрішнього інвестора? Є потреба у співпраці, взаємодії і підтримці. Пане Анатолію, таким було запитання від підприємців Ніжина. Прошу, ваша відповідь. Дякую. Ну, з Миколою Петрилійовичем ми добре знайомі і маємо постійне спілкування, і його позицію ми добре знаємо. Стосовно найбільших платників податків, хочу зазначити, що сплата податків – це не благо, це обов'язок кожного і громадянина, і юридичної особи платити ці податки. Адже вони проживають в місті, користуються інфраструктурою міста, їхні працівники живуть в місті, тому моя позиція – це обов'язок, а не додаткове благо. Ми співпрацюємо із підприємцями міста Ніжина. Місто Ніжин разом із Черніговим. Ми виграли право на участь у проєкті ЄСПРОН – це Forbes. І зараз розробляємо стратегію розвитку малого та середнього підприємства. В Ніжині всі підприємства, вони або малі, або середні. У нас немає надвеликих, потужних підприємств. І на сьогоднішній день відпрацьовані ця стратегія. Зараз вона проходить експертизу і готуємося до затвердження її на сесії Ніжинської міської ради. Після цього вона буде обов'язковою до виконання і вона буде контролюватися відповідно проєктом Forbes, а це відомий проєкт у всьому світі. І ми тут взяли на себе зобов'язання саме по розвитку підприємництва в місті Ніжині і форму цієї співпраці. Тому те, що і Микола Пантеліш, до речі, теж активний учасник цього процесу, за що йому щиро дякую. Тому я вірю в те, що саме після того, як ми узгодимо ці дії, ця співпраця буде зрозумілою, вона буде публічною і такою, яка буде виконуватись по європейським нормам і стандартам. Дякую. Друге запитання вам поставив Микола Селенко, консультант з бюджетних питань регіонального відділення Асоціації міст України. Вже кілька місяців Ніжинська міська рада проводить активну роботу з приводу питання приєднання сільських рад до міста обласного значення. З приводу цього питання, які ви, як міський голова, бачите переваги від такого формату співпраці, від такого формату об'єднання? І питання друге, ну не секрет, що сільські ради, особливо там сільські голови, не дуже поспішають створювати спільну громаду з містом Ніжином. Можливо, є якісь перепони, які ви особисто бачите? Будь ласка, прокоментуйте, як ви бачите цю ситуацію. Дякую. Прошу, дякую за питання пану Миколі. Ми з ним добре знайомі і вважаю його одним з найкращих фахівців в питань створення ОТГ і проблематики функціонування об'єднаних територіальних громад. Да, дійсно, рішенням обласної ради міста Ніжин визначено як одним із перспективних центрів створення об'єднаної територіальної громади центру міста Ніжиня. Ще в 2016 році Ніжинська міська рада прийняла рішення направити відповідні запрошення до дотичних сільських громад з пропозицією об'єднатись. Але на той час законодавство унеможливлювало цей процес. В травні цього року були внесені відповідні зміни в закон про створення ОТГ і створення об'єднаних територіальних громад з центрами в містах обласного значення стало можливим. Але відповідно до методики і до самого процесу, в першу чергу це повинна бути саме ініціатива сільської громади. Ми чекаємо, ми відкриті, ми неодноразово зустрічалися із головами селищних рад і проводили круглі столи, де обговорювали плюси-мінуси такі створення. Чи є бажання створювати якісь бажання найближчі бажання в них є. Перспектив. Вони розуміють, що це невідворотній процес. Якщо казати про Куншику, вони готові, безумовно, хоч завтра. Розуміти треба, що ті села, які знаходяться навколо Ніжина, вони і культурно, економічно, історично вже дуже
тісно пов'язані, бо вони і на роботу їздять, і навчатись, і лікарнями. Тут вони користуються інфраструктурою міста Ніжин. Але є селищні ради, які мають на своїй території заправку, у них достатньо коштів, вони самостійні, вони не хочуть втрачати сільські голови своїх повноважень, тому вони знаходяться в такому стані. Ми не поспішаємо, коли нас приєднають, ми будемо останніми. Ну, така позиція. Але наголошую, що ми розуміємо, що цей процес, він все рівно буде, ми до нього готові. Ми б говорили плюси-мінуси. Зрозуміло, що неможливо затиснути місто Ніжин по території, воно повинно розвиватися також і за рахунок земель. Час вашої відповіді добігає кінця. Тобто цей процес, до нього ми готові, ми це робимо. Добре, дякую вам. Зараз ми зробимо невелику перерву, після якої до нас долучаться глядачі в аналоговому мовленні. Залишайтеся з нами. Нагадаю вам, що ви можете ставити свої запитання з 20-ї години. Нагадаю вам номер телефона студії 67-87-33, код Чернігова 0462. Будь ласка, ставте свої запитання і дивіться далі програму «Звіти наживо». Вітаю вас в прямому ефірі на UA Чернігів програма «Звіти наживо». В студії звітує Ніжинський міський голова Анатолій Лінник. Також в студії у нас присутні журналісти Сергій Дзюба, заступник редактора газети «Деснянська правда» і Валерій Кичко, редактор Ніжинської міської газети «Вісті». Вітаю вас. Хочу звернутися до наших глядачів і слухачів. Ви можете поставити свої запитання пану Анатолію Ліннику за номером 67-87-33, код Чернігова 0462. Будь ласка, телефонуйте, чекаємо на ваші запитання. Ну, а ми продовжуємо далі нашу розмову. І третє запитання від експерта за форматом програми вам поставив Євген Луняк, професор Ніжинського державного університету імені Гоголя. Шановний Анатолію Валерійовичу, останні роки ми бачимо зміни в Ніжині, але хотілося б бачити більш суттєві зміни на краще. Перше питання – коли буде добудований басейн для наших дітей, тому що нашим дітям, по суті, немає де вчитися плавати в нашому місті, і цей басейн використовується не тільки в нашому місті, але й в усьому районі. Також хотів би звернути вашу увагу на технічне навчання наших дітей, оскільки у нас діє, по суті, лише ракетомодельний гурток, а станція юних техніків готує юних техніків лише за назвою. Там не залишили жодного технічного гуртка. Дякую. Пане Анатолію, прошу ваше запитання. Дякую. Дві хвилини вам на відповідь. Стосовно басейну, ми стали заручниками процедур Прозора, коли в 2016 році ми мали кошти по Державному фонду регіонального розвитку. І виграла компанія, де не буду називати назву, недобросовісна. І вони не виконали той обсяг робіт, який був визначений цим договором. Але я хочу зазначити і подякувати депутату Верховної Ради Олександру Кодолі за те, що він за рахунок залучених ним коштів соціально-економічного розвитку продовжує фінансування даного об'єкту. Ми змінили виконавця робіт, це відома в Чернігові будівельна компанія «Укрсівербуд», і подякувати пану Вереші Віктору Федосевичу за відповідальну, якісну роботу. І зараз ці роботи ведуться дуже в активному темпі. Виправлені помилки попереднього виконавця робіт по даху. І зараз активно завершуються роботи внутрішні і зовнішнього утеплення. І коли буде, коли планується відкриття басейну? Ми так сподіваємося, що на вересень цей басейн вже буде готовий прийняти діток. Тому тут ще є над чим попрацювати. У вас залишилося ще мало часу, стосовно технічних видів спорту. Навчання. Станція юних техніків – це не тільки авіаракетобудівельники, які, до речі, є чемпіонами світу, чемпіонами Європи, вони представляють Україну. У вас півхвилини на відповідь. Також ми маємо клуб картингістів, який теж ми виділили в минулому році 100 000 на поновлення їх матеріально-технічної бази.
Тобто, ну, то я не зовсім згодний з паном Євгеном Луняком стосовно того, що відсутні технічні. Зрозуміло, що технічний напрямок, він завжди дороговартісний. Ну, зрозуміло, що за рахунок ентузіастів ці види позашкільної роботи і не дуже розвинені, але ми цьому приділяємо все більше і більше уваги. Наприклад, це наші ракети. Добре, дякую вам за відповідь. Ми маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Назвіться, будь ласка. Добрий день. Добрий вечір. Порівняйте, будь ласка, свою діяльність з діяльністю Вопреського голови. Що ви зробили конкретно тільки по пунктам, не так, як ви говорите, або що мені о чому. Конкретно, що в місті покращилось. Адже куди ми не подивимося, зараз одна розруха, дороги розрушені, здання зруйновані, що гинуть діти. Просто це конкретику. Що ви зробили конкретно для міста? Назвіться, будь ласка, ваше питання зрозуміло. Назвіться, будь ласка. Ніжин. Ну, а як вас звати? Скоченко Євген. Добре. Добре, Євгене, дякую вам за запитання. Отже, прошу ваша відповідь. Дякую. Просять назвати конкретно, що ви зробили в місті. З паном Євгеном у нас дискусія, це не перший раз. Я хочу зазначити, що конкретно, я зазначив, відновлена робота комунальних підприємств. Вони врятовані, вони працюють. Назвіть, будь ласка, які це саме підприємства? Це водоканал, це виробниче управління комунального господарства, це комунальне підприємство служби єдиного замовника, центральний ЖЕК, ЖЕК Північна та інші. І ми ще раз наголошую, ми маємо 9 із 11 комунальних підприємств, які є незбитковими. Ми врятували від банкрутства і продажу комунальне підприємство «Комунальний ринок». Коли в 2014 році це робили для того, щоб продати ці об'єкти, зайти в Ніжин і просто їх продати. Ми врятували ці підприємства, унеможливили продаж за безцінь об'єктів комунальної власності. На сьогоднішній день схеми, які працювали раніше, тобто викуп за рахунок там часткового поліпшення цих об'єктів, він неможливий. Всі об'єкти, які реалізуються, і земельні ділянки також, вони реалізуються виключно з аукціони. Ми в 2016 році продали земельну ділянку 14 гектарів під розміщення нового заводу переробки м'ясних виробів. Це торгова марка «Бащинське» відома. І зараз ми активно співпрацюємо з цим інвестором щодо будівництва цього заводу, і ці роботи вже почалися. Також збудована елеваторна станція «Баршинська зернова компанія». «Дружба Нова» збудувала свій елеватор. Ведуться перемовини зараз з інвесторами, можливими з польськими, щодо розміщення замовлень на ніжинських підприємствах металообробки. Сьогодні в нас була зустріч із українськими інвесторами, які, до речі, представлені в Чернігові стосовно відкриття швейного виробництва в місті Ніжині. І зараз ми будемо вирішувати питання стосовно кадрового забезпечення. Стосовно доріг, зрозуміло, що дороги – це постійна проблема. У нас в місті Ніжині 366 доріг, із них тільки третина з твердим асфальтним покриттям. В минулому році ми приділили значну увагу, в першу чергу, і цим вулицям. Внутрішні квартальні дороги десятиріччями не ремонтувалися, ми значну частину коштів. До речі, стосовно сімейної медицини. В цьому році відкрили пункт сімейної медицини 8, в минулому році пункт сімейної медицини віддали мікрони 7. Ми завершили процедуру оформлення первинної ланки сімейної медицини. Добре, я прошу вас взяти паузу. Про медицину у нас є окреме питання з Фейсбуку, ми його пізніше задамо. А зараз ми переходимо до запитань від моїх колег в студії. І перше запитання пана Сергію. Сергій Дзюба, заступник редактора газети «Деснянська правда», від вас. Прошу ваше запитання. Ви знаєте всі, що Ніжин увійшов до семи чудес України. От, і, в принципі, багато говориться про те, що місту присвоїли статус національного історичного заповідника, як у Глухові, наприклад. Це відкриває, ну, великі перспективи для інвестицій і всього. Але розмов дуже багато. А, ну, що робиться реально і якби що влада робить для цього реально? От, і яка зараз ситуація? Добре, дякую за запитання. Дійсно, я з вами на 100% згодний. Ніжину конче потрібен цей статус для того, щоб зберегти те надбання, яке ми маємо. Тому що у нас немає на сьогоднішній день, у нас як органи місцевого самоврядування, інструментів впливу на нерадивих забудовників, які змінюють ті будівлі, які в приватній власності є, і таким чином спотворюють історичне обличчя міста Ніжина. Ми постійно на всіх рівнях звертаємося за підтримкою стосовно прийняття Кабінетом міністрів рішення надання Ніжину такого статусу. Ми вкотре отримали відповідну відмову, де Кабмін посилається на дефіцит коштів державного бюджету.
Ми заключаємо сюди в цю роботу депутатів всіх рівнів, обласну адміністрацію. Хочу подякувати за те, що вони підтримують нас. І обласний департамент культури, який теж в цьому нам допомагає. Ну, поки що це рішення позитивне, на нашу користь не приймається, але це одна із головних пріоритетних задач на сьогоднішній день. Тому що отримання Ніжином цього статусу, як одного із чудесних міст України, ну, в 5 разів збільшило притік туристів в місто Ніжин. І зберегти нам цю привабливість міста Ніжина – це наша спільна задача всіх. І я хочу подякувати депутатам всіх рівнів, і Ніжинської міської ради, і обласної, і Верховної ради, що вони нам допомагають, ну, поки що. Але, знаєте, ось-ось ми чекаємо, щоб все ж таки вирішимо це питання. Добре, дякую за відповідь. Ми маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Назвіться, будь ласка. Здравствуйте, меня зовут Юлия, и к Анатолию Валерьевичу у меня такой вопрос. В этом году Анатолий Валерьевич повысил себе премию до 100%, а сотрудникам своим уменьшил до 15%, и замом себе повысил до 100%. Как это он прокомментирует, и насколько он уважает людей, которые его окружают, и их работу? Дякуємо вам за запитання. Так, зрозумів. Дякую за запитання. Ну, міський голова сам собі премію не встановлює. Умови плати міського голови встановлюються Ніжинською міською радою. Стосовно зміни посадових окладів, ці зміни відбуваються відповідно до постанов Кабінету міністрів України. Стосовно зменшення посадових рівня преміальних, тут додаткових надбавок посадовим особам, хочу зазначити, що тут не зовсім вірна інформація. Заступникам ці надбавки зменшені на 30%, якщо казати про фахівців та посадових осіб, їм також зменшено. Але всі ці виплати ми повинні поміститися в затвердженні кошториси і суми на оплату, фонду оплату праці. І ми вимушені це робити, тому що місто Ніжин, якщо казати, на утримання бюджетної сфери витрачає майже 90% бюджету, то забезпеченість до кінця року у нас на сьогоднішній день складає тільки 10 місяців, і ми плануємо перекрити дефіцит коштів за рахунок перевиконання. На жаль, тут у нас є проблема. Ну, саме тому зменшили премії, було сказано, зменшили премії на 15% іншим працівникам. Але казати в цифрах виплати, то це буде часткове збільшення, там в певних розмірах це збільшення. Тобто до зменшення рівня зарплати це не приведе. Тому що збільшився посадовий оклад всім посадовим особам, так, пропорційно ми зменшуємо і додаткові виплати, стимулюючі виплати. Але для того, щоб поміститися саме фонд заробітних плат. Стосовно заступників, я вважаю, що команда, яка працює, працює ефективно, але незважаючи ні на що, ми також їм зменшуємо, коли премії у них було там 80%, на сьогоднішній день премії 50%. Так що тут зрозуміла зовсім коректна інформація. Відповідь. І наступне запитання від Валерія Кичка, редактора Ніжинської міської газети «Вісті». Прошу, ваше запитання. Питання стосується щодо сезонних підтоплень, від яких страждають і Ніжин, і Ніжинці. Зокрема, це весною, а також під час негоди. Говорять багато про програми, про виділені кошти. Проте, коли розпочнуться реальні дії? Коли їх очікувати? Дякую за запитання. Дійсно, це одна із значних проблем для міста Ніжина. Всім добре відомо, що місто Ніжин знаходиться в місцевості, де дуже високий рівень ґрунтових вод, тобто на болотистій місцевості. І значна частина мікрорайонів міста Ніжина за умови там сніжної зими і повені потерпає від цих підтоплень. Але проблема головна в чому? В тому, що в Ніжині абсолютно відсутня централізована лівнова каналізація. У нас немає цієї каналізації. І вода, яка збирається на вулицях, вона відводиться виключно на зелені зони, якими є паркові зони, зелені зони і так далі. Раніше, якщо брати деякі вулиці, то відведення води з цих вулиць, з магістральних, йшло через приватні будинки, і це було обов'язком кожного власника, господаря цієї земельної ділянки, утримувати цей стік води в належному стані. На сьогоднішній день, на жаль, самі мешканці закривають цей протік води через свої помешкання, таким чином вода залишається на дорогах, підтоплюються будинки. В місті Ніжині є Ніжин-озеро, куди вона стікає, і річка Остер, яка є природнім збором води. Це серйозна проблема. Щодо вулиці Незалежності, я розумію, про що ви кажете. Да, дійсно, є проектно-кошторисна документація. Ми подали її на ДФР.
На сьогоднішній день обласна рада проголосувала за виділення 3,5 мільйонів за перше півріччя і дофінансування там, до 5 мільйонів за підсумками першого півріччя далі. Сам проєкт, проєктно-кошторисна документація 8 мільйонів, але перерахунок нам дає 10 мільйонів на сьогоднішній день. Нам потрібно буде дофінансовувати міського бюджету близько 5 мільйонів, щоб виконати ці роботи по вулиці Незалежності. Але це не вирішить питання підтоплення всього міста, це вирішить питання підтоплення тільки однієї вулиці. Тобто ми над цим працюємо, ми пробували систему зливних колодців накопичувальних. На жаль, вони не можуть вібрати в себе той об'єм води, який накопичується на дорозі. Тому тут дійсно це велика проблема, але вирішити її треба в комплексі. Треба проєктувати капітальний ремонт доріг виключно із закладенням льньової каналізації. Ну, це дуже серйозні кошти. Добре, дякую за відповідь. Далі би у нас за програмою, за форматом програми, мало би бути третє запитання від журналіста. Ми запрошували в студію журналістку, редактора видання «Ніжин, правда, тут» Ольгу Рогачову. Проте пані Оля десь за 2 години до початку ефіру повідомила нам, що вона захворіла і приїхати в студію і взяти участь у програмі «Звіти наживо» не може. Далі ми рухаємося, і у нас за форматом програми наступні запитання з Фейсбуку. І перше запитання, прошу вивести на екран, від Ярослава Дигал. І запитання наступне. Ага, вибачте, підказують мені, що спочатку у нас запитання від Євгена Ткаченко. І запитання наступне. Шановний Анатолій Валерійович, всім відома висока криміногенна ситуація у Ніжині. Що хорошого не зроблять, то знайдуться вандали, які поламають або вкрадуть. Мовчу про злочини, крадіжки. На якому етапі впроваджують проєкт Smart City і впроваджують? Скільки стоїть камер в громадських місцях в Ніжині? Чи може їх переглядати пересічний ніжинець? І які плани для того, щоб Ніжин зробити безпечнішим? Дякую. Дякую за запитання. Да, це дійсно серйозна проблема, і в основі безпечної життєдіяльності і проживання в місті Ніжині – це, в першу чергу, питання кримінальної ситуації. Ми, починаючи з цього року, забезпечили освітлення вулиць міста повністю в темний період доби, що за даними поліції, на 21% зменшила кількість правопорушень, саме які скоюються в темний період доби. Встановлено за кошти міського бюджету близько 20 камер відеоспостереження в громадських місцях. Із них 8 камер – це камери, які працюють в режимі програми номерок, яка визначає, фіксує номера автомобілів, аналізує і може сигналізувати, якщо номер даної машини є в базі даних порушень, чи угону і так далі. Але ця система зараз заведена для контролю у міський відділок поліції. Розкривати місце знаходження всіх камер абсолютно поліція нам не рекомендує, тому що, знаючи місце знаходження цих камер, вандали не сплять. І ми бачили недавно відеоролики, де чітко видно, що на площі залазить молодик. Вже темний період, але це зафіксовано на камері, залазить на стовп і починає збивати камеру. Добре, що вона антивандальна, вона тільки трішки змінила свою орієнтацію, але він не зміг її збити. В плані розширення мережі відеокамер ми шукаємо… Чи може пересічний ніжинець їх переглядати? На сьогоднішній день це питання розглядається, можливість, вона не реалізована. І фахівці нам поки що не рекомендують ту кількість камер, які є, визначати їх місце знаходження, тому що, знаючи, що камера ця фіксує порушення, порушники потенційні можуть її просто там знищити для того, щоб робити свої дії. Поки які у вас ще плани для того, щоб зробити Ніжин безпечнішим? Ну, зрозуміло, це розширення мережі, в першу чергу, відеоспостереження. Це безпечність публічних зон. Бачили сьогодні ролик, де ми облаштовуємо круговий рух на вулиці Перехрестя об'їжджа Шевченка. Те ж саме нам потрібно робити на ТПО і ще декілька таких місць концентрації ДТП, де ми плануємо робити саме ось такі безпечні умови перетину вулиць. Добре, також вже закінчився час вашої відповіді. Створення муніципальної варти. Зараз є проєкт рішення, є проєкт статуту. Ці питання на обговоренні, і ми думаємо, що цей напрямок нам допоможе також вирішити ці проблеми. Хочу нагадати нашим глядачам, що ви можете поставити свої запитання Анатолію Ліннику за номером 67-87-33, код Чернігова 0462. А далі наш ефір продовжує запитання з Фейсбуку від Ярослава Дигала.
Як відомо, в Ніжині є нестача лікарів первинної ланки – сімейні лікарі, терапевти, педіатри. А саме їх не вистачає 10-11. Очевидно, що частина ніжинців не зможуть укласти договори з лікарями, бо на всіх лікарів просто не вистачить, а тому змушені будуть платити за візит до лікаря з власної кишені. І запитання – що робить міська влада та що планує зробити для вирішення даної проблеми? Дякую за запитання. На жаль, пан Ярослав, да? Ярослав. Пан Ярослав. Ярослав не до кінця володіє інформацією. З відкриттям і завершенням реформування первинної ланки ми отримали 8 пунктів сімейної медицини. Медична реформа передбачає, що кожен лікар набирає і заключає контракти. 8 пунктів. Цього достатньо для Ніжина? 8 медицин, звичайно. Ми перекрили таким чином всі мікрорайони. І по нормативам один пункт повинен на 10 тисяч населення. В Ніжині 72 тисячі населення. Ми вже бачимо, що ми цей норматив перевиконали. Лікарів, які заключають договори, їх на всіх вистачає. До реформи нам сама первинна ланка казала, що у нас не вистачає 8 лікарів. Після того, як порахували, скільки ми будемо отримувати коштів після завершення реформи первинної ланки і відповідно оплати праці лікарів саме за новою реформою, то виявилося, що вони кажуть, тепер нам не вистачає одного тільки лікаря первинної ланки. Да, у нас великий дефіцит лікарів саме педіатрів. В минулому році ми виділили одну квартиру лікарю-педіатру. Також виділили кошти на придбання квартири. Квартира придбана, зараз ще питання, якому лікарю-педіатру цю квартиру надати. Також у нас є приміщення житлового фонду, які можливо переобладнати в житло, і таким чином ми надаємо безкоштовно такі об'єкти для того, щоб людина, яка планує в місті Ніжині працювати не менше 10 років, вона бере цей житловий об'єкт, там вкладає в нього кошти, робить, поліпшує його і таким чином робить квартиру. Також у нас є в перспективі ще дві квартири, це по вулиці Озерній, це колишня аптека, де вона була вбудована в будинок. За рахунок двох квартир ми хочемо відновити ці квартири, таким чином теж долучити лікарів, саме дитячих, тому що, да, дійсно, по дитячому обслуговуванню у нас тут є проблеми, особливо фахівців в вузькій спеціальності. Наприклад, дитячий травматолог. Зрозуміло. У нас був телефонний дзвінок, який зірвався, але наші редактори встигли записати запитання. І воно наступне. Чи буде освітлення на вулиці Мозгалевській? За минулий рік ми провели і відновили освітлення повністю, 100% на 68 вулицях. Встановили 1470 нових світильників енергозберігаючих. Уявіть собі, яка цифра. 1470. Тобто із 3,5 тисяч в минулому році ми замінили більше третини. На сьогоднішній день місто Ніжин освітлено 10% на 80. Що раніше ніколи не було. І про вулицю Мозгалевську, будь ласка. По вулицю Мозгалевську треба подивитися. План освітлення вулиць, він затверджений. Відповідно, є робоча група, яка складається з депутатів і фахівців. Є перелік цей. І з цим переліком і черговістю ви можете знайомитись в управлінні житлово-комунального господарства. Це відкрита інформація і цей графік, як і по ремонту і градуванню вулиць, також знаходиться в управлінні. Звичайно, планує. Звичайно, планує. Добре. Анатолію Валерійовичу, дякую вам за відповіді. І зараз ви маєте дві хвилини для того, щоб звернутися до наших глядачів і слухачів із своїм заключним словом. Ну і, можливо, буде вам що сказати і Ніжинській громаді. Дякую. Я хочу в своєму заключному слові зазначити, що, да, дійсно, питань з життєдіяльності міста дуже багато. Відповісти на всі в рамках навіть вашої передачі неможливо. Звертаючись до ніжинців, я в першу чергу хочу подякувати за вашу активність, за вашу небайдужість і участь у роботі. Те, що нам добре вдається, вдається завдяки спільній співпраці з ніжинцями. І сьогодні, от останній з прикладів, це коли ми встановили пам'ятний знак у вигляді великого каменю. Це 370-річчя створення Ніжинського козацького полку, найбільшого на Гетьманщині. Стало саме завдяки активності громадських організацій і Ніжинської міської ради. Хочу сказати, що ті плани, які в нас є, вони прозорі. Програму, яку я як міський голова презентував на
виборах у 2015 році, я про неї звітував і на звіті, розповідав, що вона виконується по пунктам і десь відсотків на 70 ми маємо її виконання. Звичайно, що під час роботи виникають і труднощі, і ми їх вирішуємо. І час, який ми з вами живемо, він непростий час. В першу чергу, це недовіра до влади, це незадоволення своїм життям. І в цих умовах ми намагаємося знаходити консенсус, ми намагаємося толерантно спілкуватися із громадою і долучати її до вирішення цих питань. В нас дуже багато планів, прошу долучатися до їх виконання, не просто критикувати, але пропонувати і допомагати вирішувати. Адже, як показує досвід європейських міст, це коли влада, громада і бізнес працюють разом, дуже добре все вдається. У нас, до речі, не всіх сказати, у нас є громадський бюджет. 1% міського бюджету йде на громадські ініціативи, і ці проєкти реалізовуються в місті Ніжин, і ми маємо прекрасний результат. І до кінця року ми теж закриємо ще 6 проєктів. Тому, будь ласка, долучайтесь до роботи, приходьте, не тільки критикуйте, а долучайтесь, і ми отримаємо з вами гарний результат і гарний, прекрасний Ніжин, якого ми хочемо і прагнемо бачити. Дякую. Анатолію Валерійовичу, дякую вам за ваші відповіді, за участь в нашій програмі. Сьогодні в рамках проєкту «Звіти наживо» в студії телеканалу «UA Чернігів» був ніжинський міський голова Анатолій Лінник. Ми говорили про те, якими проблемами живе місто Ніжин і як ніжинська міська влада ці проблеми вирішує. Дякую, що були цей час з нами. Дивіться нас на телеканалі UA Чернігів. На все добре. В студії була Ірина Мельник.